Всім привіт із Бразилії, де наша сім'я проживає вже 10 місяців. Попереднє відео про 30 плюсів Бразилії порівняно з США і Європою набрало вже майже 20 тисяч переглядів. І я дякую вам за підтримку і за ваші цікаві коментарі. Звичайно ж, були і негативні відгуки. Багато людей все ще дуже скептично ставиться до інформації про Бразилію і обережно дивиться в сторону цієї країни, що цілком зрозуміло, бо дуже багато є протирічивої інформації, багато негативу в сторону цієї країни. Історично так склалося, на жаль, що є таке діло. І сьогодні я хотів би розказати про мінуси Бразилії, оскільки це справедливо сказати про плюси і сказати про мінуси, адже немає ідеального місця на землі. Але я також хочу пояснити ще раз, що вся інформація з приводу плюсів, мінусів, вона є суб'єктивною, залежить від конкретного місця, конкретного штату, містечка або міста, де ви будете знаходитися або подорожувати. А також це залежить від суб'єктивного погляду тієї людини, її фінансової ситуації, її сімейного стану, взагалі душевного стану, спокою, як людина в цьому житті проживає і як вона відчуває ті події і те, що взагалі відбувається навколо неї. А тому все це дуже суб'єктивно, і об'єктивної картини ви не побачите, тільки можете це відчути, коли і якщо приїдете в Бразилію і станете тут жити самостійно. Важливе уточнення, що в Бразилії я живу ще менше 1 року, і тому я не можу мати всю інформацію про цю країну. І тому ви можете доповнювати, звісно, в коментарях те, чого я не знаю. Я не можу всього знати, я розказую те, що бачу. Це мій чесний погляд, але він не є істиною в останній інстанції. Також я проживав 3 роки в США сумарно за весь час свого життя і подорожував по цій країні багато, і тому я можу судити дуже багато про цю країну. У мене також там проживає дуже багато друзів, рідні люди. І деякий час я проживав в Європі, тому у мене є деякий життєвий досвід, який мені дозволяє говорити доволі впевнено про життя в різних країнах. Однак, звісно, це все одно є суб'єктивним. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми зараз переходимо до мінусів життя в Бразилії. Отже, перший мінус Бразилії, відносний мінус Бразилії – це медицина. Хоча медицину я назвав і в плюсах, тому що вона є безкоштовною. І це, безсумнівно, є великою перевагою. Але іноді бувають дуже великі черги, і навіть у таких малих містах, як Парачі. Я тричі був у лікарні, на невідкладну допомогу, приїжджали і чекали там. А один раз ми приїжджали зі своєю подругою, бо її вкусила змія десь 1,5 роки тому. Коли вона її вкусила, їй відкачували яд і ставили якісь уколи. Вона більше тижня провела в лікарні. І це було дійсно страшно, бо у неї маленька дитина, у неї немає чоловіка, і вона не знала, чи вона виживе. На щастя, її врятували, і це їй абсолютно нічого не коштувало, при тому, що у неї реально була така фінансова ситуація, що вона б не змогла заплатити. В США, звісно, їй би допомогли, але без страховки, якщо б у неї не було страховки, а у неї не було страховки, то вона би потім після цього мала би дуже великий рахунок, за який вона дуже довго би розплачувалася. Або це вплинуло би сильно на її кредитну історію, були б серйозні проблеми після цього. В Європі, в принципі, як і в США, багато людей можуть подаватися на безкоштовну страховку, якщо вони мало забезпечені. А в Бразилії, в принципі, всі люди, навіть туристи, можуть звернутися в таких крайніх випадках, коли є якийсь нещасний випадок, або як на неї напала змія, то люди можуть отримати безкоштовну допомогу. Але коли ми приїхали з тією дівчиною, у неї був набряк ноги сильний, і їй потрібна була допомога, то вони одразу запитали, що у неї сталося. Вона пояснила, що це стара її травма, і вони їй присвоїли такий індикатор. Тобто там всі люди, які потрапляють на швидку допомогу, вони сідають у великий зал очікування, і у них є червона наклейка на браслеті, зелена, синя і ще там жовта якась. І тобто, якщо у тебе, скажімо так, зелена наклейка, то ти можеш 3-4 години чекати в черзі, в залежності від того, скільки людей ще чекає разом з тобою в черзі. Це не зовсім зручно. Ми десь 2 години чекали, поки її прийняв лікар, і огляд був дуже поверхневий. Їй довелося наступного разу приїжджати через пару-тройку тижнів, і після того вона потрапила нарешті до більш
кваліфікованого лікаря, який їй прописав більш серйозне лікування і процедури. Тобто незрозуміло, на кого ти попадеш, і це буде залежати від конкретного медичного закладу і конкретного місця. В принципі, так воно і скрізь працює, але мало би бути все-таки якась стандартизація, так, до таких конкретних проблем, як укус змії або набряк ноги після укусу змії. А другий раз ми були також в невідкладній допомозі, коли наша середня дитина, у нас такі сходинки на другий поверх, і вона впала з 5-ї сходинки. До речі, дуже часто зустрічаються такі будинки або таунхауси, у яких є сходинки. І вона впала з них і не могла наступати на ніжку, і ми чекали десь годину, поки нас приймуть. Третій раз у мене були висипи на тілі, і я чекав теж приблизно годину, поки мене приймуть. І коли була ситуація з травмою, що дитина не могла наступати на ніжку, то після того, як ми дочекалися до лікаря, ми потрапили в кабінет, там, де зробили її рентген. Все було доволі швидко. Травматолог подивився на ніжку, помацав її і сказав, що все нормально, через 2-3 дні вона буде ходити. Виписав її знеболюючи, щось таке. І, до речі, ці ліки потрібно було докупати за власний кошт. Так само, коли мені виписали від висипів ліки, то також їх потрібно було купляти за свої кошти, незважаючи на те, що сама медицина безкоштовна, рентген безкоштовний, але ліки треба платити. А в Америці, якщо у тебе, наприклад, є базова страховка Medicaid, то ти не купляєш ліки, вони тобі видаються також безкоштовно. Але не всі отримують безкоштовний Medicaid, і особливо зараз, коли є незрозумілі ситуації зі статусами українців в Америці, коли немає продовження статусу, або якщо у когось становиться достатньо високий дохід на сім'ю, то тоді Medicaid цю базову страховку залишають лише на певних членів сім'ї, на дітей, як правило, або взагалі забирають. Якщо особливо дітей немає в сім'ї і двоє людей працюють, то страховки не буде, і дуже серйозна сума буде віддаватися за страховку. Це значно вищі розходи, ніж в Бразилії. З іншого боку, в Бразилії є платні страховки, і приблизно за $100-200 на сім'ю можна застрахуватися і отримати більш кваліфіковану допомогу. Але, звісно, якщо ви живете в такому місці, в якому взагалі є медицина, так, більш розвинена. Бо ми живемо в маленькому містечку, і тут, по суті, крім цього медичного закладу, серйозних таких закладів, де роблять операції, де можуть дослідити якісну хворобу, мають таке обладнання, їх просто немає. Тобто потрібно буде їхати в інше місто. Тому я би сказав, що медицина в Бразилії є, але вона все одно іноді буває недостатньо якісною. Інфраструктура і транспорт в Бразилії. На жаль, інфраструктура не скрізь однакова в Бразилії. І якщо в штаті Ріо-де-Жанейро, Сан-Пауло, в якихось південних штатах доволі хороші дороги, але дуже часто вони є платними і ціни доволі високі. Якщо подивитися на деякі інші місця, менш розвинені, менш туристичні, то якість доріг там може бути також різною. Якщо говорити про транспорт, то тут також Бразилія точно не є ідеалом в цьому плані. Якщо порівнювати з Європою, то в Європі є дуже хороша мережа поїздів, і на поїзді можна дістатися в будь-яке місце. Автобуси також, Flixbus, ще дуже багато сервісів, які пропонують дуже хороші транспортні послуги. В Бразилії також автобуси, розгалужена мережа є, але вони доволі дорогі, знову ж таки, по мірках Бразилії. Це незважаючи на те, що бензин в Бразилії коштує майже в 2 рази дешевше, ніж в Європі. Якщо порівнювати з США, то в США бензин дешевше, процентів на 20-30, ніж в Бразилії, але автобуси там не дуже популярні. Можливо, в деяких великих топових містах є громадський транспорт, навіть метро, але воно також не дуже зручне, не завжди можна дістатися в кожний район. Дуже часто потрібно їхати з пересадкою, доїжджати кудись на автобусі, потім пересідати на метро. Це я кажу зараз і про Атланту, і про Чикаго, і також Нью-Йорка це стосується. Але це такі міста виключення, скажімо так. А в більшості міст Америки з транспортом все дуже погано. В Європі, я би сказав, це найкраще. А Бразилія десь посередині, бо все-таки автобуси є,
громадський транспорт працює дуже добре в багатьох містах. Наприклад, от я знімав відео про Angra dos Reis, то там просто як по будильнику ходять автобуси хвилина в хвилину, все дуже чітко. В Парижі також є автовокзал, на ньому є розклад всіх автобусів. Дістатися можна без машини кудись. В Америці без машини взагалі нікуди не можна дістатися. Тобто в такому разі, якщо ви переїжджаєте особливо з Європи і ви не водите автомобіль або не можете його придбати собі, то для вас Бразилія, можливо, буде гіршим варіантом в плані транспорту і, звісно, в плані інфраструктури, якщо це інфраструктура для дозвілля, для дітей, там якісь спортивні майданчики, парки, це все є, але в більшості великих міст, скажімо так, в маленьких містах це не дуже розвинено, може не бути лавочок, може не бути дитячих майданчиків, тобто доволі специфічно, але завжди можна знайти якісь варіанти для дозвілля, якісь гуртки, тобто все це існує, але хотілося, щоб це працювало краще. Бюрократія і документи, з приводу цього багато чого можу розказати, тому що існує така думка, що в Бразилії все прям дуже забюрократизовано, і самі бразильці так кажуть, але багато хто з них не має досвіду бюрократії в інших країнах. І я скажу, що у тій самій Франції бюрократії не менше, в США також бюрократії дуже багато. Але все-таки це можна назвати мінусом Бразилії, тому що бюрократія серйозна є, особливо коли ти приїжджаєш як турист, потім подаєш на гуманітарну візу, потім, наприклад, як у нас народилася дитина, ми подавали документи на воз'єднання сім'ї, на постійне місце проживання. Через рік ми будемо подавати документи на натуралізацію. Тобто це і логічно, що бюрократія буде, тому що це дуже важко все організувати, і сама державна машина, вона не зацікавлена в тому, щоб спрощувати ці процедури, тому що це їхній хліб, вони з цього заробляють. Там існує багато чиновників, які працюють, вони не хочуть втрачати роботи, і їм більше нікуди йти, вони нічого більше не вміють, ніж перекладати ті папірці з папки в папку. І так працює бюрократія в усьому світі, тобто це державний апарат, він дуже сильно роздутий, і там, по суті, нічого не відбувається, але дуже багато всього треба для того, щоб оформити будь-який документ. І в Бразилії, що мене дуже здивувало, вже не одна сім'я, що з них вимагали офіційний переклад паспорту на португальську мову. Такого абсурду я дійсно ніде не чув, і у нас його не питали, але потім я розібрався, чому у нас його не питали. Коли ми приїхали як туристи, і ми подавали документи на гуманітарну візу, то на гуманітарну візу подається документ у федеральну поліцію. Ми їздили в Angra dos Reis до цього. І там паспорт приймають, тому що це міграційна поліція, так вони працюють з мігрантами, вони приймають англійський варіант паспорту. І вони нам зробили документ вид на проживання, так, CPF називається в Бразилії. Вони нам його зробили, і після цього у нас вже був португаломовний офіційний документ, який діяв, це як гуманітарна віза на 2 роки, тимчасова посвідка на проживання. І потім, коли ми пішли до карторію для того, щоб оформити свідоцтво про народження дитини, то от в цей момент у людей починаються проблеми, тому що у них питають переклад паспорту, уявіть собі. Але оскільки у нас був документ на португальській мові, так, CPF наш, то фішка в тому, що наш паспорт взагалі вони не дивилися. Вони просто взяли у нас інший фото-ID, тобто вони взяли наш CPF, нашу посвідку на проживання. І таким чином це як лайфхак, тобто якщо ви зараз їдете до кінця року 2025-го в Бразилію, то спершу, навіть якщо ви збираєтесь скоро народжувати дитину, спершу подавайтеся на гуманітарний вид на проживання. Це нічого не коштує взагалі. Ви отримаєте вже свій перший пластиковий документ буквально через місяць. І ви з ним дуже багато чого зможете робити, поки там, наприклад, дружина вагітна, так, або якщо у вас є якісь інші підстави на те, щоб залишатися в Бразилії, неважливо які, все одно робіть цей гуманітарний вид на проживання. Я сподіваюся, що все-таки продовжить цю програму для українців, бо страшна війна триває в Україні, багато людей страждає від цього і виїжджають з України, на жаль. Такі умови складаються. І я сподіваюся, що Бразилія все-таки продовжить цю програму гуманітарної візи, так, допомоги українцям. Але ніхто цього не знає, це буде вирішено, я думаю, що десь в грудні місяці, ближче до Нового року, чи буде продовжена ця програма ще на 1 рік,
чи вона, на жаль, не буде продовжена. Але також є інші моменти. Якщо ви іноземець, наприклад, у вас немає поки що CPF. CPF – це індивідуальний податковий номер. То без нього в Бразилії вам буде дуже важко перший час, але хороша новина полягає в тому, що ви його можете завчасно замовити, ще перебуваючи в іншій країні. Не обов'язково чекати прибуття в Бразилію, і тоді вам буде легше по приїзду знімати житло, оформлювати різні там банківські карти і так далі. Вам все одно для багатьох операцій необхідно буде дочекатися, коли у вас буде пластиковий вид на проживання. Наприклад, банківську карту дуже важко відкрити без цього. Але все-таки краще вже мати оцей податковий номер. І з приводу бюрократії, повертаючись до цього, якщо згадати Америку, то в принципі без Social Security номера там також дуже багато таких речей, які незручно робити. Тому треба в будь-якій країні, коли приїжджаєш, і готуватися до того, що є певні вимоги, і поки у тебе немає якогось списку базових документів, то все відбувається доволі повільно, скажімо так. В принципі, якщо говорити в цілому, то в Бразилії дуже багато сервісів зараз працюють онлайн. Ви можете замовити там справку про відсутність судимості онлайн. Ви можете відкрити онлайн-банк, не виходячи з дому. Для цього вам лише потрібно, знову ж таки, якийсь документ бразильський, наприклад, CPF, тобто вид на проживання. Якщо у вас це є, то це максимально просто робиться і без всяких зусиль. Тобто не можна сказати, що все як в старому форматі працює. Так, навіть ви приходите в лікарню, там є електронне табло, там є електронна черга. Все одно треба чекати якби в загальному залі, так, якщо це невідкладна допомога, якщо це не якийсь запис до лікаря. Але все-таки багато речей зараз спрощено через використання нових технологій. Економіка та рівень доходів. На жаль, це великий мінус Бразилії, тому що доходи бразильців значно нижчі, ніж в країнах Європи і США, звісно. Я от зараз попросив ChatGPT, щоб він мені вивів, які середні зарплати в різних країнах Європи, Бразилії і США. І в середньому я так подивився, наприклад, сантехнік заробляє в Бразилії $600-800, вчитель $700-900, а водій Uber $1000-1200. А хтось мені казав, що у Флоріанополісі можна заробляти на Uber $2000. Тобто є різні все одно регіони, в яких може бути краще, гірше, менше, більше. Залежить від конкретної ситуації, конкретної компанії. Якщо це якась спеціальність більш рідкісна, більш кваліфікована, то в Бразилії теж можуть бути доволі високі зарплати. Але якщо взяти в цілому, то все-таки в Європі, я би сказав, зарплата десь в середньому. Звісно, є Латвія, а є, наприклад, Норвегія, так, і там зовсім різні рівні доходів. Або там Німеччина і, скажімо, Болгарія, так, зарплати різні. Але якщо так дуже-дуже в середньому взяти, то в Бразилії зарплати, я би сказав, що в 2 рази нижчі, ніж в Євросоюзі. А якщо брати з Америкою порівнювати, то це, мабуть, в 4 рази різниця. І, на жаль, різниця в цінах, вона не компенсує того, що люди заробляють набагато менше. Тобто, так, наприклад, житло можна сказати, що можна орендувати за 400, скажімо, доларів в Бразилії. А в США таке базове житло, там, наприклад, одна кімната спальня або 2 невеличких спальні, то це може бути, скажімо так, $1500-1600. Тобто в 4 рази різниця на оренді і 4 рази різниця на зарплаті. В принципі, плюс-мінус норм, так? Але ж якщо взяти продукти харчування, то вони в Бразилії лише в 2 рази дешевші, ніж в Америці. Якщо взяти техніку, то вона дорожча в Бразилії. Якщо взяти автомобілі, вони дорожчі в Бразилії. Тому є деякі дорогі категорії товарів в Бразилії. І, на жаль, люди дійсно живуть бідніше тут, в Бразилії. Дуже багато людей не мають машини, не мають змоги купити собі автомобіль. Я показував пляж Тріндаджі, як ми
Там їздили 30 хвилин від Парачі, дуже шикарний серферський такий пляж, просто райське містечко. І ось там я бачив, що дуже багато людей стоять на зупинці, чекають автобуса. І навіть за 2 роки життя в Америці останні якось відвик від того, що є автобусні зупинки, і люди там стоять і чекають на них. Хоча ми жили на Гаваях, і на Гаваях також є автобусні зупинки, є муніципальний транспорт, автобуси, але там можна побачити 1-2 людини, а не 20-50 людей, які чекають на автобус. І зараз уважні глядачі скажуть, ну чому ж ти тоді говорив про плюси Бразилії, ти там теж казав про ціни. Так, просто виходить така ситуація, що якщо у вас заробіток іде онлайн, якщо ви працюєте в іншій країні, витрачаєте їх в Бразилії, якщо ви заробляєте в доларах, якщо ви здаєте нерухомість, якщо у вас є якісь, наприклад, на Ютубі або на Амазоні ви продаєте товари якісь, тобто ви не прив'язані до Бразилії, і в такому разі, звісно, дуже багато європейців, американців, канадців, якщо взяти по всій Бразилії, це велика кількість насправді експатів. Якщо ви відкриєте Facebook і введете expats in Rio, expats in Сан-Пауло і так далі, тобто бразильські експати, всякі такі групи пошукайте, ви побачите, що там десятки тисяч людей, які живуть, в принципі, в Бразилії. І на Ютубі є такі відео багато. В дійсності цих людей дуже багато. І вони ж чогось сюди все-таки їдуть, так? Тобто, само собою, що значно більша кількість бразильців переїжджає у розвинені країни Європи і США, це окрема велика тема для розмови, чому вони це роблять і чому це так виглядає, що ніби вони просто валом валять. Якщо коротко, 215 мільйонів бразильців, якщо з них навіть 1% поїде в Португалію, це 2 мільйони просто бразильців, які приїжджають в Португалію, розумієте? А чому б їм туди не їхати, якщо у них, наприклад, є доведені родинні зв'язки, їм дуже легко приїхати в Португалію і взагалі з бразильським паспортом приїхати в Португалію, нема проблем. Мовного бар'єру нема, зарплата значно вища, але там також з'являються мінуси, тому що все значно дорожче, Португалія більш безпечна країна, так, але ж із-за того, що там і безпечний, там прикольні були програми податкові, то багато експатів туди почало їхати, і там дуже дорога нерухомість, і тобто там є свої плюси, свої мінуси. Знову ж таки, немає знову ж таки ідеального місця, на жаль, на землі. Але це так дуже коротко, якщо казати про те, чому бразильці переїжджають. Отже, якщо у вас онлайн-дохід або пасивний дохід, то Бразилія для вас може бути справжньою знахідкою, бо дійсно розходи ваші будуть значно нижчі. Ви бачили попередній мій ролик. $1500 на велику родину з 3 дітьми і в дуже хорошому місці, з прекрасним кліматом, з абсолютною безпекою і з дуже хорошим дружнім населенням, яке приймає тебе як рідного. І я вважаю, що таке дуже рідко можна побачити. А якщо це взяти в поєднанні з тим, що тут можна зробити документи, зробити постійне місце проживання для деяких категорій людей, або зробити ВНЖ на 2 роки і через 2 роки отримати ПМЖ. Просто за те, що за факт того, що ти проживав 2 роки тут, ти можеш отримати постійне місце проживання, а потім і натуралізуватися через 4 роки проживання по ПМЖ. Тобто через 6 років ви можете вже почати процес натуралізації і через 7 отримати паспорт. А по народженню дитини це займає всього 2 роки. Це дуже швидко, це безпрецедентно просто. Ніде такого нема. І це дуже сильний паспорт, тобто це не якась острівна країна десь в Тихому океані, в Науру. Ні, це дуже сильна економіка, 10-та економіка в світі. Так, тут є проблеми, бачите, з цінами, є така дуже велика нерівність між багатими і бідними, але все-таки Бразилія – це топова країна, це не якась no-name, так, країна, всі знають Бразилію. Освіта і рівень сервісу все-таки відстають у Бразилії, на мою власну думку, якщо порівнювати знову ж таки з Західною Європою, з США. Наприклад, базова освіта в США, школи дуже хороші, у них красиві класи, у них є додаткові заняття для дітей, для яких англійська не є основною мовою, ESL, English as Second Language. Це феноменальна програма, коли діти приїжджають з нульовою англійською мовою, через рік вони говорять вже англійською мовою. Це
просто нереально. Вони молодці. Вони побудували прекрасну систему освіти для цих дітей. Причому вони їх не відділяють від класу, вони їх інтегрують успішно дуже в англомовне середовище, забирають з уроків на 30-50 хвилин на день, і то не кожен день, але там дуже гарні педагоги, дуже вони прекрасно відносяться до тих дітей. Це просто щось неймовірне. Американська школа базова, якщо це хороша школа з хорошими відгуками, і якщо там є ESL, то це просто прекрасно для іммігрантів. І це все безплатно. Якщо у вашому районі, особливо в великих містах Америки, школа має низький рейтинг, і дуже часто люди, які селяться іммігранти, вони їдуть в якісь такі недорогі райони, так, найдешевше житло, квартири, то там рівень освіти буде нижчим, а школи мають більші показники по бійках, по різному криміналу, особливо якщо це старші школи. І також там і навчання, тобто не таке ефективне, і нижчі середні бали, але є рейтинг шкіл, завжди можна перевірити перед тим, як переїжджаєш в якийсь район. І дуже багато людей в Америці, коли у них приходить час віддавати дітей в школу, або, наприклад, діти ходили в молодшу школу, і біля їхнього району була дуже якісна молодша школа, а коли дитина приходить в середню школу, то середня може бути вже поганою по якимось причинам, бо, можливо, середня школа обслуговує не тільки цей район, а ще декілька сусідніх районів, і там може бути якесь гетто. І через це люди прямо переїжджають в інший район кожні 3 роки, там, наприклад, тому що середня школа краще, наприклад, на сході від Чикаго, допустимо, а на заході краще, скажімо так, старша школа. Тобто із-за цього люди переїжджають з району в район, і якщо ви взяли іпотеку, наприклад, то вам важливо одразу дивитися, якщо у вас малі діти, в які вони будуть ходити школи на всі роки наперед, вам треба дивитися про це. В Європі школи в середньому теж доволі хороші. Я не знаю, як там з інтеграцією дітей, а це, я думаю, дуже сильно залежить від менталітету місцевого населення. Дуже сильно буде відрізнятися школа у Польщі від школи в Іспанії, де дуже також такий транкіло, дуже підхід такий до людей, до іноземців, більш м'який, скажімо так. Дуже важко узагальнити всю Європу взагалі, але в цьому аспекті особливо важко. Але якщо казати про Бразилію, то шкільна освіта базова, яка йде від держави, вона безкоштовна. Але в середньому я би сказав, що вона значно нижче, ніж в США. І це стосується як програми, так і викладачів, які постійно у нас, наприклад, в школі, то є якийсь викладач, то нема, то дощ пішов, він не прийшов, то у нас немає вчителя португальської цілий місяць. Здавалось би, в Бразилії немає вчителя португальської, ну що заважає його найняти, але ні, цілий місяць школа не може знайти вчителя, мабуть, або зарплати низькі, або містечко маленьке і мало спеціалістів. Не знаю, з чим це пов'язано, але ну це дійсно говорить про щось, так? І зараз ми розглядаємо варіант платної освіти на наступний вже учбовий рік, який починається вже доволі скоро, бо в Бразилії учбовий рік закінчується в грудні і починається у лютому. Трохи це по-іншому, ніж в Європі і в США. Якщо ви будете переїжджати, то також не зрозуміло, в який клас вас переведуть, тобто чи в той самий клас, який ви ходили, чи класом вище, чи класом нижче. Як нас перевели класом нижче, так по суті, але потім вона повчилася півроку, і вони зрозуміли, що вона вивчила мову, дитина вивчила мову, і вже їй просто там не цікаво в тому класі, бо самі завдання для неї залегкі просто. Математика та сама, вона це все вже знає. І тому її перевели з 6 класу в 7. І з приводу сервісу, тут сервіс Бразилії такий дуже не поспішаючи все роблять, якщо це інтернет проводять. Залежить, звісно, від конкретних людей, так, деякі компанії, які люди працюють на себе, їм потрібні гроші, там кредити, якісь там ще щось, то це може бути і хороший сервіс, звісно, але от якщо взяти таку загальнити в цілому, я би сказав, що в Америці, звісно, сервіс краще, в Європі теж в Європі теж також доволі висока якість сервісу в цілому. Я думаю, що Бразилія тут трохи програє, але зато тут дуже все душевно в Бразилії, і тебе тут люблять, ти відчуваєш, що до тебе добре відносяться, але
коли конкретно так справа до бізнесу, тобі потрібно, щоб вирішили цю проблему, там, щоб включили тобі інтернет, який там щось там відпало, поламалося, перестало працювати. А тобі все якось роблять отак от. Не дуже швидко, не дуже класно. Ну, хоча це ми зустрічали таке також і в Америці, коли не працював кондиціонер в одній з кімнат, і прийшов чувак, взяв $80 за визов, щось так от порухав якісь труби вентиляції, і потім сказав: та тут типа нічого зробити не можна. Ну, якщо що, визивайте нас ще наступного разу, я привезу інше обладнання, подивлюся ще раз. Ну, тобто це what are you talking about? Що взагалі відбувається? Ну, тобто є таке. Ну, це залежить, звісно, від конкретних спеціалістів також. І також, що треба зазначити, що взагалі кількість послуг, які доступні в Бразилії, менше, просто якісь послуги просто відсутні, або якісь товари важко знайти. Якщо вам потрібні запчастини на китайські автомобілі, ви можете чекати на них 3 місяці, наприклад. Не тільки китайські, це просто конкретний знайомий, який продавав мені автомобіль. Він купив собі китайця і 3 місяці чекав потім, коли у нього щось поламалося. І це нереально довго. Мита і податки. Дуже важко щось замовити в Бразилію з-за кордону, тому що ти не знаєш, скільки ти заплатиш мита, все дуже непрозоро в цьому плані. І навіть у нас є деякі речі, які залишилися в США. Ми думали, що нам їх вишлють спершу в Мексику, бо ми збиралися переїжджати в Мексику і деякий час були там, 4 місяці. Щось не склалося з цією посилкою, і ми вирішили їхати в Бразилію, і вирішили, що нам вишлють її в Бразилію, але який же сюрприз, виявляється, в Бразилії потрібно платити дуже великий податок, це може бути і $500, і 1000, в залежності від того, що їде в тій посилці, і немає ніякої гарантії, що ця посилка прийде до нас. Єдине, що не обкладається митом, це книжки. Ну таке собі, скажу так. Ну тобто ці мита, вони просто шалені. І також, якщо ви, наприклад, хочете купити собі новий iPhone, то він буде коштувати від 150 до 200% тієї ціни, яка є в США або в Європі. Це ненормально, це дуже неприкольно. І також з приводу податків, тут дуже важко, знову ж таки, порівнювати з усією Європою, бо є країни з низькими податками, є з високими в Європі, в залежності від того, чим ви займаєтесь, чим ви заробляєте. Але в цілому в Бразилії вони дуже високі. Ну, тут вже потрібна консультація бухгалтера для того, щоб розбиратися в вашій конкретній ситуації. В багатьох випадках можна відкрити щось подібне до нашого ФОПу українського, називається МЕЙ. Але в цілому, в будь-якому разі, чим би ви не займалися, платити податки це не прикольно, і коли вони великі, це нікому не подобається. Ось, до речі, ось ще один з мінусів Бразилії. Подивіться, така свалка. І в США я такого не бачив, мабуть, є десь. Але ну, тут не сильно за тим слідкують, що просто люди можуть так от вивалити сміття. І все, і воно тут лежить вже декілька місяців, я бачу, що тут просто воно лежить, ніхто цим не займається. Я не скажу, що це скрізь так, але в цілому стандарти чистоти, які є в Європі, так, які є в Америці, в хороших маленьких містечках особливо, то вони значно вищі, ніж в Бразилії. Якщо брати великі міста Америки, то там теж є погані вулиці, є вулиці, де багато бездомних, і вони просто і сміття кидають, і гадять, і все, що хочеш, можуть робити на вулицях. Так, є комунальні служби, які це періодично прибирають, але іноді це може бути не сильно і допомагає. І отаке сміттєзвалище, яке ми там зараз побачили, і поруч може бути доволі хороша забудова, тобто якісь непогані райончики. Можливо, з часом це прибереться, бо зараз тут багато будівництва поруч. Я сподіваюся, так і буде. Але ж в цілому, бачите, я їду, тут і дорога поки що не зроблена. Ну, таким чином, я вважаю, що це все-таки мінус Бразилії, такий недостаток охайності в деяких аспектах, що можна було б покращити, скажімо так, якось більше докласти зусиль для того, щоб це було красиво і гарно, і затишно для всіх. Зараз буде доволі смішний момент, поговоримо про клімат. Чому ж ми говоримо про клімат в недоліках, якщо я говорив про нього в перевагах в Бразилії? Тут все дуже логічно, зараз поясню. Коли я говорю про багато сонячних днів, що впливає на рівень вітаміну Д, також це впливає на наш настрій,
так, треба захищатися від сонця, іноді воно може бути небезпечним, але в цілому для людини набагато краще жити в місті, де є сонце, сонячне світло, ніж в такому місці, де є постійно дощ, сніг або якась полярна ніч. І також це безпосередньо впливає на якість і свіжість фруктів, овочів, які є основним джерелом життя для людей. Але якщо говорити про вологість, тропічну вологість, то це негативний фактор, який є в Бразилії. Є регіони в Бразилії, які мають менше вологості, звісно, але в багатьох регіонах, особливо в південних регіонах, які є хорошими в плані безпеки, там вологість доволі висока, і зими бувають доволі холодні, і в поєднанні холоду і вологості, так, стіни не дуже товсті. В Бразилії будують одну цеглинку, так, покриваються цементом, і таке от житло будується. Воно не має сильних теплоізоляційних властивостей. І тому це може бути не дуже добре, тому що утворюється конденсат, особливо коли є сильні перепади температури, а це також притаманно регіонам більш хороших для життя експатів, так, тобто південним регіонам, ближче в сторону Аргентини. Тобто там доволі висока вологість, як правило. Тобто завжди можна знайти, мабуть, якісь виключення. Але в цілому така проблема є. І системи кондиціонування такої централізованої, так як дуже часто роблять в Америці, в Європі, мабуть, теж. Такого тут немає, тобто кожен собі ставить такий маленький приватний кондиціонер на кожну кімнатку окремий. Так. Ну і виходить, що із-за того може утворюватися на стінах пліснява, текти вода навіть по стінах, і це псує і повітря, і речі, і це погано для легень, для дихання. Для людей, у яких є якісь захворювання, астма або ще якісь, це не дуже добре. Ну і сонце, якщо взимку це прикольно мати багато сонячних днів, навіть якщо йдуть іноді дощі, то влітку тут може бути така спека до 40-45 градусів, особливо в центральних якихось регіонах Бразилії, і навіть і на півдні Бразилії, і, до речі, ближче до екватора, місто Натал, там де живе наша знайома Анна, у якої ми брали інтерв'ю, дуже цікаве інтерв'ю, рекомендую всім подивитися. Там дуже багато цікавої інформації про той північно-східний регіон Бразилії, про який ми мало чого знаємо, бо ми там ще не були, а людина там живе вже багато років. Так ось там, до речі, немає такої сильної спеки. Я от подивився спеціально по графіках температури, і виходить, що північно-східний регіон має менші температури влітку, ніж південний. Тобто на екваторі не так і спекотно, як на тропіку, на південному тропіку. І особливо, якщо зважаючи, що багато експатів їде в великі міста, які закатані повністю в бетон, оці багатоповерхові коробки, в яких немає чим дихати. І коли стоїть така спека, кондиціонери можуть не справлятися, або їх може і не бути, якщо це старий житловий фонд, або поламався, або ще щось, а поки його там полагодять, ну це реально дуже некомфортно бути в такій спеці. Тому я говорю, що клімат Бразилії може бути і мінусом, особливо для європейців, які звикли до більш прохолодного клімату. Все-таки у нас біла шкіра, і ми не сильно пристосовані до того, щоб жити в такій спеці. Також такий спекотний клімат з великою кількістю вологості, він сприяє тому, що багато москітів є в Бразилії. Залежить також від сезону і від регіону. Наприклад, взимку у нас не було їх майже взагалі. Зараз починається вже ближче до літа. Вже у нас кінець жовтня, і скоро вже ближче до Нового року їх буде дуже-дуже багато, бо це літо якраз в Бразилії. Звичайно, треба користуватися репелентами, треба ставити сітки на вікна і захищатися від комарів, бо вони можуть переносити тропічні хвороби, до яких наші європейські організми знову ж таки не пристосовані. В Бразилію не потрібно робити ніяких прививок спеціальних, щоб приїхати. Ніхто того не питає. Але тут є в деяких регіонах, особливо в Амазонії, жовта лихоманка – це страшна хвороба. І також існує денге, це вже більш розповсюджена хвороба, вона існує і в Азії, і в Африці, і тут в Бразилії, в будь-якому регіоні вона є. Вона не така страшна, але також дуже неприємна. Ну і ще в деяких місцях Бразилії є сезони дощів, і коли багато дощу, можуть падати дерева на електричні стовби. Бачите, ось так от
Вони дуже часто тут намотані, аби як. Можуть не бути світла, або можуть бути перепади електроенергії. Не знаю, мавпи можуть обірвати, лазять мавпи по цих. Коротше кажучи, з електрикою можуть бути в деяких регіонах також проблеми. І навіть у нас в Парачі бувають проблеми з електрикою. Хоча ми живемо в районі, де більш-менш все стабільно, трохи далі ближче до джунглів, там у людей пропадає світло буквально раз на тиждень стабільно на пару годин. Тобто люди, які хочуть мати безперебою електроенергію, ставлять собі якісь акумулятори, якісь ще додаткові витрати на то мають. Соціальна нерівність в Бразилії дуже сильна, особливо в великих містах можна побачити в Ріо, фавели, люди, які живуть на картонках, на вулицях, на проспектах великих так міста, в центрі особливо це помітно. І буквально трохи проїжджаєш, і там шикарні торгівельні центри, салони, де продаються автомобілі, Porsche, я не знаю, там просто якісь круті тачки стоять припарковані, спортивні автомобілі. Дуже багате життя, а поруч дуже бідне життя. Цей контраст, звичайно, коли кажуть місто контрастів, я не знаю, про що взагалі кажуть. Це так можна сказати про любе місто. Таке є і в Києві, і в Бангкоку, і в Нью-Йорку. Є бомжі, які живуть на вулицях і не мають нічого, а є люди, які просто мільйони грошей мають. Само собою, великі міста, вони притягують і тих, і інших, тому що для багатих це місце, де можливо розвивати бізнес, де крутяться великі гроші. А для бідних це місце, де можна якісь крихти отримати від того красивого життя багатих людей, якусь милостиню попросити або десь щось вкрасти, якщо люди таким промишляють. В цілому, так, якщо взяти, порівняти Європу, США і Бразилію, то, звісно, бідності тут більше. Багато людей не почуваються безпечно, особливо в великих містах. Це треба мати на увазі, особливо при виборі міста, куди ви будете їхати в Бразилію. Якщо ви збираєтесь їхати, то, звісно, треба подивитися, який там рівень безпеки чи небезпеки. І коли ви будете вибирати район, то від району теж дуже сильно буде залежати і хто буде ходити в школу з вашими дітьми, якщо це безкоштовна школа. І коли я казав про школи, я забув ще додати, що все-таки є в Бразилії платні школи, і вони, звісно ж, набагато дешевші, ніж в Америці, тобто це не 800, не $1000 на місяць, це може бути $200-300. Є і дорожчі, але це скоріше як виключення. В середньому в Парачі школи стоять $200-300 на місяць за одну дитину, якщо дві дитини чи більше, там ще дають знижки. Звісно, рівень комфорту і безпеки безпосередньо залежить від того, як ви почуваєте себе, наскільки безпечно ви почуваєте, наскільки багато навколо вас стрьомних якихось людей, так, бідних, ходить по вулицях. І тому всі хочуть жити, якщо в великих містах, то в більш безпечних охороняємих районах, але це також коштує дорожче. Тому якщо ви хочете знайти такий компроміс і жити не дуже дорого, але в безпечному місці, то подивіться в сторону менших містечок або менш розкручених напрямків в Бразилії. Це може бути в сторону Санта-Катаріна, штат дуже хороший, це не тільки Флоріанополіс, і Блуменау, і багато маленьких курортних містечок є на північ від Флоріанополіса. І це може бути в штаті Сан-Пауло. Дуже багато внутрішній штат, так, дуже багато там є маленьких містечок, є і великі міста, мільйонники, в яких є пригороди хороші. Якщо вам не принципово жити, і якщо у вас немає там прив'язки до роботи в великому місті, то можливо вам краще роздивитися менше місто. Там може бути менше можливостей якихось по інфраструктурі. Але якщо у вас є близький доступ в якесь велике місто, періодично туди їздити, вирішувати якісь свої питання і таким чином жити просто в більш безпечному місці, не за всі гроші світу. Це як один з варіантів. Також наше місто Парачі, де ми живемо, в штаті Ріо-де-Жанейро, класно можна проживати за невеликі гроші. Безпека. Говорю ще про безпеку. Дивіться, я зараз проїжджаю тут люди якісь, будівельники, так, вони щось будують там. І, в принципі, я не переживаю за те, що хтось у мене вихопить телефон або хтось мене пограбує, так. Тому що
тут дійсно безпечно. Але якщо ви живете в великому місті, ні в якому разі так не можна робити. Потрібно бути дуже обачним. Людей дуже багато, ніхто нікого не знає, як завжди в великих містах. Сусід може не знати сусіда. Тут же ж в маленьких містах, в принципі, люди не роблять таких речей. Тобто вони всі знають, що якщо хтось щось таке зробить, то все місто буде на завтра знати про це. Є базові поради, як мати більший рівень безпеки навіть в великих містах. Треба бути дуже пильним зі своїми речима особистими, не світити телефонами, комп'ютерами, не знаю, великими сумами грошей. Бути дуже уважним, куди ти йдеш, з ким ти йдеш, в якому ти стані. Якщо ви п'єте алкоголь, краще не робіть цього. Десь з малознайомою компанією краще взагалі не пити алкоголь. Ми не п'ємо вже багато років. Але якщо, то коротше кажучи, це дуже треба бути уважним, коли ти йдеш куди going out, так, коли ти виходиш у світ. Все-таки, якщо порівнювати з іншими країнами, про які ми говоримо сьогодні, так, Європа, США, звісно, тут буде в Бразилії це більш небезпечно, хоча, як кажуть, приключення на свої другі 90 можна знайти будь-де. Особливо уважно треба бути в натовпі, на зупинках транспорту і ще в великих містах Бразилії. Дуже розповсюджено, коли виривають телефон мотоциклісти. Тобто біля великих доріг, біля будь-яких доріг, якщо бачите мотоцикл якийсь їде, то треба бути просто дуже уважним, тому що вони можуть таке робити і про це треба знати. Підсумок. Не треба нічого і нікого ніколи в цьому житті ідеалізувати. Не очаровуйтесь, щоб не розочаровуватись, так кажуть. І я думаю, що це дуже справедливо. Коли ми приїхали в Америку, у нас не було ніяких завищених очікувань. Ми розуміли, що є класні моменти, у нас є багато друзів, і там є порядок, скажімо так, особливо в тих штатах, де ми проживали, тобто є гірші локації, є кращі. І ми люди, а не дерева, ми завжди можемо вибрати, куди нам переїхати, на щастя. Хоча іноді обставини складаються таким чином, що ми би і не хотіли переїжджати, але ці обставини нас змушують переїжджати. Як, наприклад, війна в Україні, на жаль, яка змусила мільйони українців, які раніше і не думали про те, що вони будуть жити за кордоном десь, а зараз вони хто в Бразилії, хто в Іспанії, так, хто в Америці, Канаді і так далі. Розкидали нас по всьому світу, на жаль, це так. Але хороша новина полягає в тому, що в Бразилії є багато плюсів. Про це я розказав в окремому відео. Сьогодні я постарався об'єктивно і неупереджено розказати також про мінуси цієї країни. Гадаю, що у мене багато що вийшло. Можливо, про щось я забув. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Скоріш за все, неможливо проговорити про всі плюси і мінуси, тому що це дуже-дуже сильно індивідуально для кожного. Ми всі дуже різні люди. Але є щось у нас спільне. Спільне – це бажання до кращого життя для нас, для нашої сім'ї, так, для нашої ком'юніті, так, де ми проживаємо. Звісно, всі ми бажаємо миру в Україні, щоб можна було в один прекрасний день повернутися зі своєю сім'єю додому і жити там прекрасне життя. Але поки що такої можливості, на жаль, немає, то ми шукаємо найкращі варіанти для себе. І ми стараємося, конкретно я стараюся висвітлювати об'єктивну інформацію про Бразилію, тому що коли я шукав цю інформацію, її просто не було. І ми, можна сказати, на ентузіазмі приїхали в Бразилію з мінімум інформації про цю країну. І побачивши, що тут дійсно набагато краще, ніж я собі уявляв, я просто вважаю, що це мій обов'язок донести цю інформацію до людей. До тих людей, яким ця інформація потрібна, вони її знайдуть, вони її почують. Отже, комусь це дасть новий шанс знайти собі домівку, бодай тимчасову, але більш стабільну, більш зрозумілі тут більш правила гри. Тобто, можливо, це не найпростіше тут варіант для виживання, так і для тих людей, які перебувають в скрутному фінансовому положенні, однозначно ні. Але якщо у людей більш-менш є якісь варіанти заробітку онлайн, або вони
вміють розвивати свій бізнес, є якісь накопичення на перший час, на вкладення в бізнес, то в Бразилії є багато можливостей для таких людей. Тобто все дуже індивідуально. І останнім часом я отримую дуже багато запитів на те, щоб люди хочуть поговорити зі мною, позадавати деякі запитання. Я стараюся відповідати на всі запитання під відео, тому залишайте, будь ласка, свої коментарі. Але якщо комусь хочеться поговорити зі мною і отримати консультацію, то це можливо зробити на платній основі. Контакти ви можете знайти під цим відео. Я вам дякую за ваші підписки, вподобайки, запитання. Дуже радий старатися для вас. І в будь-якому разі сподіваюся, що ви виберете найкраще місце для життя, або можливо ви вже вибрали і у вас все добре, і ви просто дивитесь цей канал, тому що вам цікаво, як живуть інші українці в Бразилії. А тим не менше, всім дякую, з усіма дуже приємно спілкуватися у коментарях. На сьогодні на цьому все. Всім щасливо!